Наша служба небезпечна і важка. Професія журналіста завжди вважалась однією із найнебезпечніших. В умовах пандемії коронавірусу кореспонденти телеканалу «Репортер» входять до групи ризику, знімаючи актуальні новини для глядачів. Тому з метою профілактики співробітники телеканалу пройшли тестування на COVID-19 в клініці Одеського медичного інституту Міжнародного гуманітарного університету. Експрес-тести протягом 15 хвилин визначають наявність коронавірусної інфекції в організмі. Я только что сдала тест на COVID-19, он отрицательный. Сотрудники телеканала «Репортер» очень ответственно относятся к своему здоровью, к своей работе. И благодаря президенту Международного гуманитарного университета Сергею Васильевичу Кивалову все сотрудники телеканала «Репортер» сдали тест и могут продолжать работать 24/7 для вас. З ініціативи почесного громадянина Одеси та Одеської області Сергія Ківалова в клініку Міжнародного гуманітарного університету, а також Центр боротьби з епідеміями, протидії коронавірусу і захисту від пандемії COVID-19 були закуплені 10 тисяч експрес-тестів, сертифікованих в Німеччині для всіх країн Євросоюзу, які пройшли апробацію, показавши свою ефективність в країнах Європи і Азії з високим рівнем захворюваності. Тестування проходить за всіма санітарними нормами. Перед тим, як здати кров для системи на наявність коронавірусної інфекції, співробітникам «Репортеру» міряли температуру, пульс, а також рівень насиченості киснем. Перед угрозой пандемии все равны, и журналисты, операторы, работники телевидения в том числе рискуют жизнью каждый день, когда мы ездим на съемки, общаемся с огромным количеством людей, снимаем рынки, медучреждения и так далее. И, конечно, мы рискуем не только своей жизнью, но и, возможно, жизнью наших родных, близких, наших сотрудников, коллег, потому что мы все работаем вместе в одном помещении. Знімаючи новини для глядачів «Репортеру», журналісти не забувають і про засоби індивідуального захисту. Проте перевіряти своє здоров'я в умовах пандемії коронавірусу необхідно. Також потрібна кваліфікована консультація лікарів. От отримано результат – 36,6, нічого не виявлено. Ну, все одно, звісно, придерживатися треба, тому що вірус в будь-який час може нас застати. Всі результати наших співробітників виявилися негативними. І ми готові продовжувати висвітлювати актуальні події міста Одеси та Одеської області для вас, любі глядачі.